Церковне благословення на виробництво святкової великодньої продукції напередодні одного із найбільших християнських свят отримав колектив ПАТ «Теремно хліб». Святі отці подарували колективу компанії ікону із зображенням таємної вечері та нагадали про особливість освячення великодніх страв. В той час ми, намовить самого Христа, разом з Христом споживаємо ту Пасху вічного життя на Його таємній великій вечері. І друге те, коли ми отакі Пасхи прикрашені до Дня Воскресіння несемо у храм в кошечках, і, скажімо так, візуально хтось нас бачить, це наша така візуальна проповідь, наша місія проповіді, що ми християни. Отримання благословення на виробництво великодньої здоби – дуже добра традиція. Вона показує, що вся продукція створюється на цьому підприємстві на благо людям. Адже вже в той час, коли майстер замішує тісто, пече Пасху та святково її оздоблює, він вкладає в неї частинку своєї душі. Це його праця, його подяка Господу Богу, його віра, радість з приводу головного християнського свята, яке наближається.